Да я вообще проснулся, вот жужжание якось. Я просипаюсь, думаю, це що? Щось чую, воно все ближче, ближче, і десь біля дому взірвало. Десь. Ну я от там живу, там десь взірвало близько. А може це отсюди звук прийшов, так, не знаю. А що відчуваю тут? Не знаю, страшно трохи.